Це результати археологічних досліджень 2018-2019 років, які проводились на території фортеці під південною стіною залишків будівлі початку вісімнадцятого століття. Льоху, який згадується в описі замку 1717 року. Розповідає директор державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Саме там в цій будівлі ми віднайшли Межибіжського дракона, ось таку невеличку. Фрагмент керамічний з зеленою поливою, на який зображено чудовий дракон, який тепер став символом вже Меджибіського замку, і ми маємо свого дракона. Від нього тепер вже можна далі робити родовід всіх інших драконів, які живуть в цій території. Ну а крім ось такого цікавого сюжету дракона, на цих кахлях є і казкові звіри, це і Єдинорог. це і... Людина, тварина, якась з двома хвостами, це і орви, і там інші інші тваринки, які ми зараз відтворюємо по тих знахідках, які були зроблені протягом останніх 40 років. Кахлі із сюжетом 17-го сторіччя розповідає Олег Погорілець. За допомогою художників та конструкторів будуть відтворені на печі, яку планує збудувати у музеї Палацу Санявських. Ще цікавою знахідкою. На думку науковця є два комплекти кахельних медальйонів. Він їх називає. Королівською кахлею. Це вже склеєний комплект королівською кахлею, тому що тут зображено орла. Це зрозуміло герб Польщі, Королівства Польща. А так як воно датується десь кінцем 16 століття, то ми можемо уявити, що це саме є королівський подарунок. Чому королівський? Тому що на грудях орла зображено три кіхтя. А це герб польського короля з 1576 року Стефана Баторія. І після того дослідження ми знайшли тут дві літери Б і С Баторій Стефан. Тобто ми маємо зараз кахлю, яка має на собі і орла, геральдичного рвас археологи мають і історичну інформацію, що під час виборів короля Польщі Микола Синявський, власник Меджибіського замку, поклав королівську корону на голову Стефана Баторія під час коронування, розповідає Олег Погорілець, і зрозуміло, що той повинен був якось віддячити не тільки там грошима, якимись привілеями, а він і зробив королівський подарунок. Ось такий гарний камін, швидше всього був з такими медальйонами, на яких були королівські герби. Ось така історія на за допомогою археологічних досліджень. Ми відкриваємо такі сторінки тої літописної історії, а це вже матеріальна історія. І ці матеріали будуть використані, коли ми будемо робити музеїфікацію палацу Синявських. І от саме цей камінь з такими медальйонами буде розказувати про ту історію, яка відбувалася в кінці 16 століття на цих теренах. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.